Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні ловля осіннього корупа. Приїхав я приблизно зараз 12-та година. Місце знайшов непогане. На цьому місці я вже рибачив. На каналі є відео. Хто цікавиться, я закріплю під відео в описанні. Я ловив великих корупів. Сьогодні рибалка на день. Точніше, приблизно буду рибачити десь до 12-ї години. Ловити буду на бойли, кормити буду бойлами. Так що сьогодні буду старатись спіймати крупну рибку. Приблизно за годинку приїде друг з племінником. Ну і ми будемо рибачити компанією. Надіюсь, теплий осінній день подарує нам сьогодні рибку. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ставте палець догори, пишіть коментарі. Ну, а я буду старатися для вас знімати класний риболовний контент. Редпот уже розклав. Зараз йду розкладати удилище і монтувати оснастку. А насадку, друзі, використовувати буду клубнічний бойл 20 мм від фірми Black Carp. І попапчик. Тут маю два види попапу. Маю такі соларовські. Бамблбі такої форми, ну і круглі. Буду використовувати круглий. Розрізати його на дві половинки і давати робити сніговичок з попапом. Так що, друзі, вже оснастку приготовив. Грузила 70-грамові. Гачок 4-го номеру від Fox. Отак от. Якраз буде на два бойлика. Один і другий. Тепер беремо бойл. Тут маю вже один готовий. Бойли дуже пахнуть, діповані. Просто супер. Отак от. Раз. Два. Тут так багато діпу, дивіться. Аж прям. Руки червоні, цілі. Використовую силіконові стовпора, ну і пластикові. В цьому випадку дам силіконовий. От, отак от. Все. Готово. Що є
один і другий. Попробую на клубнічний. Ну а потім, якщо не буде покльовок, буду щось комбінувати, міняти на інакший запах. 2 тижні тому рибачив, дуже непогано працював клубнічний цей діпований. Так що так. Все, йдемо закидати. Чуть-чуть хочу прощупати дно. Кинути пару раз грузилом маркерним. Ну і протягнути хоча б чуть-чуть, зрозуміти, який тут рельєф дна. Заброс десь такий приблизно 110 метрів, 100. От. Тепер легенько тянемо. О, тут на мул чути зразу. О, тут пішло тверде дно. О. Так що приблизно дистанція так до 100 метрів. Тут чути гарно. Рус відбиває дно. Що плюс-мінус. Уже знаю. Дилище закинуті. То, що я мав зробити, зробив. Тепер чекаємо на покльовку. Уже приїхав друг, розмістився там за мною зразу. Пойлики 20-го діаметру. Ягода. Чуть-чуть дав такого діпу до бойлів. Тут і фруті. Кобру використовую від CarPro 22 мм карбонова. Легенька, зручна. Спокійно кидаю за день 5 кг бойлів без ніяких проблем. Так що так, друзі. Зараз закормимо. І будемо собі сідати в кріселку відпочивати.
Блін, була гарна покльовочка. На жаль, немає. Ні, є, друзі, є. Є, друзі, є. Покльовка до берега. Я в шоці, скільки слабину дав. Я раз тягнув, другий раз тягнув, третій раз тягнув. Я думав, що вже зійшла. А він клюнув і попер до берега. Кльовочка непогана. Опа, є. Є, друзі. О, друзі, такий гарний. Невеличкий. На двадцятку бойл. Гарно взяв. Отакий от, друзі. Клюнув. Зараз поміряємо, скільки має сантиметрів. Так. 54 сантиметра. Клас. Що, друзі? Перша рибка спіймана. Одне водилище перекинув. Перейду друге ще перекинув. Подивлюся, що тут з бойлом. О, бойлик. Все добре. Попапчик на місці. Що перекидаємо і другий. Насадку завжди міняю після другого перезабросу. Ще раз перекинув. І тоді вже міняю бойл. Час від часу кидаю по пару штучок. Тільки кинув. Буквально з тобою говорив стільки хвилин, пару хвилин тому і зразу покльовка. Я тільки ще лише дійшов. Ну. Попав просто на гарне місце, що він там був і зразу покльовка.
спіши, не спіши, втопи його. Я його підведу, просто він вже був під верхом, і ти вже піднімай. Все, піднімай. Ну, давай. Ну, ти поки його там тягнув туди-сюди, він перемотався. Він нікуди не дінеться. Такий от красивий чорний карпік. Дуже цікава окраска в нього. Ну і Денис мені допомагав витягувати. Брав його під сак. Гачки великі. Дивись, які гачки. Четвертий номер. Молодий рибачок, учиться ловити рибу, підписчик мій. Головне, не давай слабину ніколи, ну як намотуєш, завжди тримай так, аби було натягся, от бачиш, ти вже робиш зле, тебе лєзка послабляється. В той момент гачок випадає з рота рибі. Мусиш, о, і натягуєш, тебе ніколи не має бути слабини жилки. Відчуваєш, як карповик зовсім інакше, ніж фідер? Давай, підмотуй. Вона не давай слабину. Тому що гачок розбиває дірку в губі. І він в той момент може втікнути. Давай вудочку назад підводь більше. Більше відводь її назад. Коли риба під берегом, ти вудочку не став аж так низько. Їди трошки назад. Отак, тримай в такому положенні, більше її не опускай. Давай, намотуй. Намотуй, все, він вже наш, він вже не має сили. Все. Він вже наш. Все? Молодець. Ну, цей гарний маленький куций, двоїкий. На, бери свою рибу. Що, дав тобі трохи адреналіну, ні? Звісно. Там він, типа, він не дуже величезний, але в нього він важить. Хорош, файно. І силу має, ні? Да. Такі спортивні. Так, зараз поміряємо, скільки має. Тут один, тут другий. Зробимо фотки. Але він такий жирний. Так що не забудь його погладити, подякувати гарно його і пустити його ефектно так до води. От. Коротше, клич маму, тата. До бабу. Що? Красиво. Ну, тепер скажи, як? Рибалка. Нормально? Ти радий? Да. Ну, бачиш, скільки треба для щастя рибакові. Зловити рибу, відпустити її, погладити, сфотографуватися і все. Так що, ставте, друзі, лайк молодому рибаку.
кормити потрібно. Буде результат. Уже 2 годинки сидимо, покльовок немає. Я підкормив, перекидаю, поміняв насадки. Ну, але, на жаль, рибка зовсім перестала кормитись. Як і я, так і друг нічого не ловить. Я думаю, друзі, що іще 1/2 години і будемо помаленьку збиратися додому. Так що, друзі, кому сподобалося сьогодні ще відео таке, як ми ловили коропа на дуже класному водойомі, ставте палець догори. Не забудьте підписатися на канал, написати коментар. Я вам бажаю міцного здоровечка. До наступних зустрічей, друзі!